Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити на дуже цікаву тему. Будемо говорити про Збройні Сили України як про бренд. І з нами на зв'язку людина, яка працювала над візуальним стилем комунікаційної стратегії Збройних Сил України. Це військовослужбовець Тарас Іщик, нині військовослужбовець, ще рік тому маркетолог і пластун. Тарасе, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Насправді, я вітаю також із тим, що цей процес, я знаю, що майже рік зайняла робота над цим візуальним стилем, і багато людей було долучено, і нарешті воно вже, я так розумію, затверджено, так? Тобто це вже офіційний повністю документ, затверджений на найвищому рівні. Ну, фактично, 22 лютого цього року головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний затвердив комунікаційну стратегію Збройних сил на 2023 рік, і фактично керівництво з використання графічного стилю візуальної комунікації Збройних сил України як додаток. Ось так. А чи правильно я розумію, що от 31 рік незалежності, за весь цей час у нас не було такої єдиної стратегії комунікаційної і не було єдиного візуального стилю? Чи все ж таки щось було, якісь такі спорадичні спроби за це взятися? Ну, якщо ми говоримо взагалі про військовослужбовців і про офіційну комунікацію, про зовнішню комунікацію, то очевидно, що певні речі, які стосувалися саме зовнішньої комунікації, вони регулюються різними внутрішніми документами, телеграмами, директивами по лінії служби зв'язків з громадськістю. Але чіткого документу, який закладає підвалини завдання основи зовнішньої комунікації, його як такого не було. Тобто комунікаційна стратегія – це більше документ, який зустрічається нам і в тому числі в цивільних компаніях різного роду, тому що всі компанії мають ті чи інші послуги або продукти, які вони мають і продавати, і якось про них комунікувати. І очевидно, що зараз, тим більше в часі повномасштабної війни, особливо в Збройних Сил України назріла потреба закласти підвалини саме зовнішньої комунікації і затвердити саме цей керівний документ. Стосовно графічного стилю Збройних сил, то очевидно, напевно, Збройні сили не бачили в цьому потреби його створити, та щоб він був, тому що основоположним документом для різного роду графічних речей є указ президента України про символіку в Збройних силах України, але цей документ регулює виключно саму символіку, тобто без різного роду зовнішньої рекламної продукції, промоційної, шрифтів і інших аспектів, які стосуються безпосередньо графічного стилю. І крім того, з 2007 року, коли був затверджений цей указ президента України, якби комунікація покрокувала дуже вперед, і фактично вона в більшості зводиться тепер до комунікації в соціальних мережах. А це вимагає якоїсь розуміння, як правильно і візуально, в тому числі, комунікувати з цивільними особами, зовнішнім середовищем і з міжнародною спільнотою. Угу. Тобто, якщо так, щоб наші глядачі зрозуміли, фактично має бути єдиний візуальний стиль від, скажімо так, від звернень головнокомандувача Збройних сил до, скажімо, до якоїсь грамоти, де десь на районному рівні комусь мають виручати, так, військовослужбовці? Ну, все має бути в одній стилістиці. Ну, фактично, якщо ми розглядаємо Збройні Сили в тому числі як певну компанію та як людей, які пов'язані спільною історією, цілями, завданнями і цінностями, то очевидно, що всі, хто представляють той чи інший бренд, вони є його амбасадорами цього бренду, в даному випадку Збройних Сил України, і кожен військовослужбовець є його представником цього бренду. І очевидно, що і комунікація офіційно, особливо яка ведеться в Збройних Сил України, теж має бути в одному стилі, і це значно спрощує орієнтування людей взагалі в інфопросторі, який тепер є, який перенасичений дуже багатьма графічними елементами різними, допомагає відділити саме офіційну інформацію від неофіційної. Та? І якщо люди з часом звикають до того чи іншого стилю, то очевидно вони зможуть ефективніше сприймати інформацію, яку необхідно донести до того чи іншого інформаційного середовища. Ось. Давайте трішки подивимося на прикладах, тому що можемо вже бачити презентацію графічного стилю. Так, от
Ну, фактично, ну чому це важливо? Я думаю, багато кому це буде цікаво, чисто тому, що коли ви бачите різні, не знаю, там зовнішню рекламу, інші графічні зображення в інтернеті, вони всі в дуже різному стилі, і ми розуміємо, що це саме виходить від Збройних сил України, так? Ну, тобто, присутність офіційної символіки може підкреслити її офіційність, але все-таки, коли люди бачать один той самий стиль, в різних вираженнях, то люди розуміють, що це саме офіційна комунікація. В інших арміях, наприклад, це виглядає наступним чином. Так це виглядає, наприклад, в армії Сполучених Штатів. Та вони не використовують цю офіційну символіку, але в цілях пропаганди, популяризації вони фіксують в одному якомусь зображенні чіткий комунікаційний посил, який вони хочуть, як то кажуть, надіслати тим чи іншим людям, що вони долучались, наприклад, до армії. Тут це, от, наприклад, плакат комунікаційної кампанії «Army Strong». Кожного, ну там, раз в кілька років вони оновлюють свою комунікаційну кампанію і таким чином комунікують з цивільним суспільством. Крім того, от так, наприклад, виглядає логотип повітряних сил Сполучених Штатів Америки і космічних сил. Та? Тобто це не є якісь геральдичні елементи, це більше вже данина сучасному графічному дизайну для того, щоб спростити людям взагалі комунікацію про те, що це таке, та і якось дати їм асоціацію, може, навіть з фільмами, які вони мають можливість дивитися там про армію Сполучених Штатів. Так, наприклад, виглядає графічний стиль у Бундесвері в армії Федеративної Республіки Німеччина. Це їхній історичний хрест, який вони адаптували в логотип. В більшості вони його використовують як логотип в зовнішній і промоційній продукції. Це дозволяє конкурувати і, як то кажуть, в графічному плані з іншими компаніями, надавачами роботи на сучасному ринку. А треба розуміти, що зараз Збройні Сили України є, по суті, найбільшим роботодавцем в Україні. І за те, щоб залучати людей до Збройних Сил, теж треба конкурувати з іншими компаніями. Так, наприклад, це виглядає в французькій армії. Тобто в них є логотип «Армі де Тер», якому вже там більше 30 років. І вони також за допомогою там одного шрифта, лаконічно хорошої фотографії, поєднання їхньої айдентики, цілком дають людям асоціацію зі Збройними силами їхніми, з розумінням, що це таке. І просто коротко, лаконічно, стильно про це комунікують. Так це, наприклад, виглядає в війську польському. Безпосередньо це от логотип війська польського, це не є повноцінний їхній геральдичний орел в розумінні їхнього герба, та? Тобто це є логотип війська польського, вони використовують там багато де. Власне, ми вводимо, ну зараз вже ввели таке поняття як логотипи, тобто це речі, які просто присутні в зовнішній комунікації, але вони не підміняють і не заміняють собою символіку Збройних сил України. Тобто ті хрести, про які ми ще зараз поговоримо, які є символікою Збройних сил, вони далі залишаються. Але як основою логотипу Збройних сил України було консультативною робочою групою, яка складалася з досить багатьох фахівців, вивели, як то кажуть, основний інструмент та комунікаційний в графічному плані – це логотип. І було прийнято саме взяти військовий тризуб, який має чітке історичне підґрунтя, це тризуб дієвої армії Української Народної Республіки, який з технічної точки зору і з історичної теж підходить як логотип Збройних сил України. От. І крім того, він вже використовується на військовому однострої, тобто якщо ми говоримо про графічний стиль як такий в різних компаніях, а будь-яка компанія зацікавлена, щоб носіїв брендування було чим побільше, тобто всі, хто служить в Збройних силах, вони вже забрендовані цим символом, тому що кожен військовослужбовець на нарукавному знаку носить військовий тризуб. І відповідно це вже спрощує процес якби поєднання всіх складових в одну систему. Тарас, я трішки переб'ю. Мені оцей стиль тризубу дуже нагадує сокола, який в польоті. Це, можливо, у мене така асоціація. І трішки про його історію. От ви сказали, що в армії УНР такі шеврони були. Чи можна якось більше подробитися? Ну, насправді, в дієвій армії Української Народної Республіки, коли вона створилася, була гостра потреба взагалі в розробці українського однострою, в тому числі нарукавних знаків, нагород, які би
подавали українську ідентичність. І треба розуміти, що це були саме роки становлення української національної символіки. Тоді якраз думали, яким має бути герб української держави. І в 1918 році вперше тризуб був використаний як герб української держави, конкретно Української Народної Республіки. Відповідно, для Збройних сил України було розроблено саме така адаптація тризуба, і вона використовувалася всіма частинами дієвої армії Української Народної Республіки. І зараз вона теж використовується фактично на рукавних знаках, як данина тому часу, щоб показати ту історичну тяглість від першої регулярної армії Української держави, яка була визнана світом. І фактично, я ще раз підкреслю, що з технічної точки зору цей логотип, він підходить більше, ніж, скажімо, та символіка Збройних сил, яка зараз є, і я можу там пояснити, чому, наприклад. Mm-hmm. Я вже казав, що тут, скажімо, тризубі на кожному однострої, наприклад, при нанесенні на бойову техніку, він більш помітний, ніж хрест. Зараз я покажу, чому. Чому не хрест? Власне, що зараз символіка Збройних сил України, яка є зараз по формі хреста свого, вона є, тобто цей хрест є георгіївським. Та? Ми маємо дуже негативну конотацію в цьому плані. Не хотілося б, щоб наші символи були схожими, але так є. Тобто це затверджена символіка указом президента. Натомість всі інші хрести силових структур, вони є козацькими. Тобто козацький хрест в своїй ширині променів є ширшим. Видно, це чотири рівносторонні трикутники, які сходяться по центру. Ви маєте змогу порівняти на цій картинці хрест Збройних сил України і хрест Служби безпеки України. Та? Тобто, фактично, якщо б цей хрест був малиновим і ширшим, то все би було окей. Ось. Крім того, як ви бачите при картинці, там, де є нанесення на бойову техніку, при зменшенні і масштабуванні цього логотипу, ми бачимо тільки хрест, але не бачимо, наприклад, центрального елементу, тобто тризуба. Крім того, коли ми просто бачимо хрест на бойовій техніці, воно нам може нагадувати, наприклад, хрест Бундесвера, який там наноситься багато там і на німецькі танки, в тому числі на леопарди. Ось, і це нам може якби віддалено це нагадувати. Тому було прийнято таке рішення, щоб за логотип використовувати саме цей військовий тризуб. Він ще не буде наноситись на бойову техніку, оскільки це вимагає внесення в відповідні підзаконні акти Міністерства оборони України, бойові статути. Ось. Але з часом, може, ми прийдемо до цього спільного знамення. Угу. Можу далі показувати? Угу. Так. Показуйте далі. Крім того, ми розробили шрифт для Збройних сил України, український шрифтотворець відомий, який розробив шрифт для додатку «Дія» Дмитро Ростворцев. Він розробив шрифт UAV Sans. Це, скажімо, поєднання українських традицій типографіки початку ХХ століття. Він виглядає сучасним і він задовільняє, в принципі, всі там маркетингові рекламні потреби Збройних сил України станом на зараз. Крім того, було розроблено додаткове накреслення для нанесення на військову техніку, як ви бачите, онборд. Це таке трафаретне накреслення або на ящики патронні. Це теж важливо мати такий шрифт. І крім того, шрифт неймтейп для нашивок на форму. Але щоб його ввести, треба внести зміни в наказ міністра оборони про військову форму одягу. І ми взяли на озброєння, так би мовити, церемонійний шрифт, який розробила українська шрифтотвориця Марчелла Мужина на основі робіт Ніла Хасевича, українського повстанського художника. І цей шрифт зараз буде використовуватись і вже використовується на грамотах, подяках. Може, в перспективі він буде використовуватись на бойових прапорах Збройних сил. Варто уточнити також, що станом на зараз на бойових прапорах Збройних сил, на тому зразку, який затверджений, використовуються, на жаль, російські шрифти і Жиця, і Бен-Гуріон. Та? І таким чином ми в перспективі будемо пропонувати новий ескіз бойового прапора разом вже з шрифтом «Воля», який вже цим документом регулюється як церемонійний, для того, щоб все привести до одного знаменника і до одної системи. Чому це важливо? Мені здається, що для неспеціалістів це може не одразу помітно, тобто там російський шрифт, не російський. А насправді ми зараз перебуваємо в такому стані, коли ми закладаємо певні сенси, які будемо бачити в перспективі лише в порівнянні. Тобто, якщо це до речі, хороший приклад порівняння камуфляжу, який зараз носить
військовослужбовці Збройних сил, та якщо ми бачимо людину в пікселі, то це нам виглядає по-новому, сучасно. Якщо ми бачимо людину в дубку, в старому радянському камуфляжі, то це вже нам виглядає не сучасно. Але конкретно це там нічого сильно не міняє, але ми ж бачимо, наскільки змінюється образ українського військовослужбовця. Тому всі ті деталі і сенси, вони надзвичайно важливі. Ну, я щодо шрифтів лише зауважу, що мені здається, що не дуже гарно і в латинською мовою, і кирилицею так гармонійно поєднані. Це дуже важливо. Ну, оскільки зовнішня комунікація планується і в багато в чому, і в основному для комунікації, в тому числі на закордон, для закордонних партнерів, для громадян іноземних держав, нам важливо, щоб це було адаптивно, щоб доносити нашу думку до закордонної аудиторії і саме доносити нашу позицію. А виглядати назовні завжди треба стильно. Тобто і Збройні Сили України в першу чергу мають виглядати стильно, і я вважаю, що найкраще в Україні. Щодо кольорів, кольорової гами. Так, кольори цієї системи графічного стилю взяті з кольорів беретів різних видів і сил. Тобто ви маєте змогу тут бачити сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальної операції, сили територіальної оборони, на жаль, ще поки не мають свого окремого кольору берету, але тому було прийнято рішення взяти кольор олива. І морська піхота військово-морських сил теж мають свій логотип. Власне, що от так виглядають повні логотипи з написами для того, щоб людям на зовнішній рекламі було, наприклад, або в інтернеті було зрозуміло, що це конкретно за три зуби і що це конкретно за види. Так виглядає основний логотип Збройних сил. Це просто поєднання військового тризуба з написом Збройні Сили України. Він є, як то кажуть, для тих, хто працює з дизайном, тут є різні можливості відображення його розміщення. Тобто це вже зроблено з поправкою на сучасні вимоги щодо дизайну. Є логотипи різних вирівнювань. І хочу уточнити, що всі логотипи, вони характерно різні, але в основі своїй лежать саме тризуби військові, які в різних видах чи силах є різними. Тобто самі тризуби вже присутні на рукавних знаках різні. Але якщо подивитись, наприклад, на другий зліва тризуб, це тризуб повітряних сил, він є історичним тризубом повітряних сил ще з часів повітряних сил Української Галицької армії. Тобто це їхній тризуб. Та, тризуб військово-морських сил, так само ви бачите, характерний морякам якір зі штоком з бугелями і з поєднанням військового тризубу. Так само вибивається досить чітко двозуб Святослава, який є символом сил спеціальних операцій і їхнім патроном і духовним патроном в більшості є князь Святослав. Їхнє гасло «Іду на ви» – це гасло князя Святослава, коли він йшов в походи. Ось. І логотип морської піхоти – це тризуб Нептуна, так зване. Ось тому кожен вид і сила мають якісь певні свої характерні елементи, які потім будуть прослідковуватись в всій зовнішній комунікації. Через відеоматеріали, через графічні матеріали і так далі. Ось. Крім того, ну, наявна емблематика, яка є, тобто повноцінні герби, теж будуть використовуватись, але графічний стиль строго регулює, де це варто використовувати, де ні, тому що знову ж таки, логотипи створені для того, щоб при різних розмірах їх використовувати і інформація зчитувалася. Ну, це вже певні технічні тонкощі. Можу показати, як воно би виглядало на практиці. Та, тобто, от, наприклад, так би міг виглядати фасад Генерального штабу на проспекті Повітрофлотському в Києві. Та, з шрифтом «Воля», з військовим тризубом. І ви бачите, якщо внести якісь певні такі характерні зміни в сам фасадний дизайн, то вже воно виглядає інакше. Воно вже виглядає з певною українською такою військовою ноткою. Так? Просто ми вводимо нормальну сувенірну ділову продукцію для будь-яких частин Збройних сил України. Це там ручки, олівці, горнята, сувенірні пакети, екоторби. Тобто все, що має будь-яка крута компанія зараз, і певні види сувенірної продукції для того, щоб гарно виглядати назовні. Так би виглядала зовнішня реклама Збройних сил. Вона може виглядати по-різному, але основні зразки ми закладаємо, щоб показати, як воно може виглядати в просторі.
і білборди, сітілайти, плакатна продукція агітаційна. Ну, ми стараємось побудувати для Збройних сил України нове графічне обличчя, яке потім буде краще комунікувати з реципієнтами інформації потенційними. А ще трішки розкажіть про робочу групу, бо ми так побіжно згадали. Все ж таки, крім істориків, хто там ще був? Художників, графіків, хто ще був? В робочій групі було троє людей. Це безпосередньо я, як автор концепції. І та робоча група, скажімо, це ті люди, які безпосередньо робили руками. Тобто це я, мій учень Орест Підлісецький, який є провідним дизайнером одного з хороших українських видавництв, і Дмитро Ростворцев, який фактично зробив шрифт. І насправді для робочої групи виявилось не так багато потрібно людей, хоча в різних компаніях це творить цілий колектив різних графіків, дизайнерів, але оскільки в нас обмежені можливості були по всьому, відповідно, ми це зробили втрьох. В консультативній групі це був заслужений художник України Олекса Руденко, який автором ряду державних нагород саме дизайну, і працює зараз в Збройних силах України безпосередньо над нагородами, новими нарукавними знаками. Це Віталій Гайдукевич, відомий український журналіст і засновник групи «Нове військо», яка якраз розпочала цей весь процес по зміні айдентики і однострою ще з 2015 року, і я свого часу теж був учасником цієї групи і залишаюся теж, тому ми працюємо в парі. Це український історик Василь Борисович Павлов, який є провідним воєнним саме істориком, і він займається багатьма дослідженнями, в тому числі і щодо уніформістики нарукавних знаків і взагалі творення цих нових символів. Це Людмила Григорівна Довгоноска, це колишня радниця стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил. І ряд ще інших фахівців теж зі Збройних сил, які радили, як це робити, всіляко допомагали в цьому процесі. Ось. А важче було розробити, чи важче було потім узгодити з усіма, затвердити? Тому що, ну, я знаю, напевно, і в бізнесі так само довго потім доводиться пояснювати свою позицію, затверджувати. А військова сфера, вона ще, напевно, має свої якісь специфічні особливості. Ну, насправді, складно, звичайно, це все затвердити і провести, але ще складніше це впровадити. Тому що з дизайном, як таким, в Збройних силах не працювали ніколи професійно. Відповідно, зараз, оскільки кожна бригада має свого пресофіцера чи людей, які є відповідальними за комунікацію, їм важливо розуміти, по-перше, важливість цього, чому їм треба це робити правильно і комунікувати. Вони для цього мають весь необхідний інструментарій, тобто крім того, що я зробив всі макети, шрифти, запчастини для відео, там до кожного макету ще є відеоурок, який можна подивитися і зрозуміти, як що натискати правильно. І насправді все зроблено дуже просто і саме під користувача, тобто під конкретну людину з мінімальними знаннями якихось графічних редакторів, таких як Adobe Photoshop, наприклад. Ось. І найскладніший етап – це впровадження саме. Тобто кожен якось хоче самовиразитися і ще щось. Офіційна комунікація вимагає дотримання одного стилю, шаблону, і просто правильного закладення комунікаційного повідомлення в основу якоїсь картинки. Тобто це не просто для краси, а зображення – це інструмент комунікації і донесення там думки і офіційної позиції до конкретної цільової аудиторії. А є якісь часові рамки передбачені для впровадження цього на всіх рівнях, чи ні? Насправді в моїх і в наших же ж інтересах це впровадити якнайшвидше, тому що коли вже почався процес впровадження, і він почався з першого дня підпису цієї комунікаційної стратегії, ми зацікавлені в тому, щоб це впровадилося якомога швидше. Є закладені певні терміни, але попри те, треба це робити якомога швидше. І ми на правильному часовому шляху теж зараз.
Коли ви показували оцей мерч, ну скажімо так, мерч з такою логотипом, бачимо ми різний одяг, навіть сумки. Скажіть, будь ласка, це лише от передбачено буде, що лише структури, пов'язані зі Збройними силами, можуть це використовувати? Чи скажімо, якась волонтерська організація може використовувати такі шрифти? От як щодо авторського права? В даному випадку зараз, сама система візуальної комунікації, вона призначена для внутрішнього вжитку, тобто безпосередньо для Збройних сил України. Та продукція, яку я показував, сувенірна, вона є внутрішньою для безпосередньо Збройних сил України в першу чергу. Але щодо авторського права, то, звичайно, що авторське право все і повністю належить Збройним силам України. Якщо Збройні сили вирішать зробити це все суспільним надбанням, а воно напевно, що так і буде, то теж є певні правила, яким треба слідувати, щоб правильно розміщувати логотип Збройних сил і так далі. Відповідно, це питання ще є поки що до узгодження, але наразі це система візуальної ідентифікації зроблена в першу чергу для Збройних сил України, для внутрішнього користування і створення цих скажімо, цієї продукції для популяризації Збройними силами України. Перед вами це макет наочної агітації у військових частинах, так би вона могла виглядати, замість мальованих від руки стендів. Різні прапори, віндери для оформлення військових частин, брендволи, та і в тому числі мій екран теж показаний. Так би міг може і буде виглядати полковник Ігнат, коли буде наступні ефіри проводити. Так можуть виглядати книги Збройних сил України зі зміненими обкладинками, з правильним дизайном. Так, наприклад, вже виглядає почесна грамота головнокомандувача Збройних сил. Тут слід зауважити, що вгорі оця гербова композиція, яка є, це гербова композиція українського художника Михайла Битинського, який працював в тому числі над проектом великої малодержавної гербів України в еміграції, в екзилі. І ми використали його роботу, адаптували, і тепер вона є на грамотах головнокомандувача, начальника Генерального штабу і, можливо, в перспективі міністра оборони України теж. Щоб це все виглядало досить сучасно і з прив'язкою теж до історії. Крім того, ще ввелося таке поняття, як нагородний сертифікат. Це такий диплом з нагородою, яка йде, наприклад, від головнокомандувача, яка вдається в додаток до книжечки, щоб це можна було десь причепити собі гарно там чи в кабінеті. Так само один зразок почесних грамот і подяк для всіх військових частин. Тобто, щоб вже не купували подяки і грамоти по 5 гривень там десь в канцтоварах, а цілком мали зразок, який вже придуманий і можна його використовувати. І от, в принципі, це є робоча група наша, яка над цим працювала безпосередньо. Ну, чудовий результат, насправді. Я, Тарас, на закінчення хочу запитати, чи не надходили до вас ще пропозиції попрацювати над іншими, скажімо так, у нас ще багато є різних міністерств, у нас загалом концепція візуального стилю нашої держави, напевно, потребує удосконалення. Чи поки що немає? Насправді, тут я не можу братися за щось, оскільки я є військовослужбовцем Збройних сил, і вся моя діяльність, і все моє життя на період військової служби належить Збройним силам України, відповідно до військової присяги. Але якщо в перспективі якесь з міністерств захоче зробити свою систему візуальної ідентифікації, то теж треба розуміти специфіку того чи іншого органу виконавчої влади. Моя думка така, що всі органи виконавчої влади і в першу чергу міністерства, урядові установи, мають бути всі в одній системі ідентики. Тому що кожне міністерство зараз хоче свій логотип, свою айдентику і так далі. А це все має бути в одній системі для того, щоб показати в тому числі цілість і єдність в зовнішній комунікації. Це не так складно, як здається, і це не вимагає великих коштів, просто треба один раз це захотіти і зробити. І це можна цілком втілити. Скажімо, цим проектом цієї системи візуальної комунікації ми заощадили державі досить багато коштів, оскільки кожен військовослужбовець якби приділяє свій час і зусилля в силу своїх професійних вмінь, і мені приємно, і я вдячний Збройним силам для того, що я маю можливість зробити щось корисне навіть в плані дизайну, і я вважаю, що це в цей час це досить важливо.
Дякую. Ну, будемо сподіватися, що дослухаються до таких пропозицій, тому що справді хочеться, щоб все виглядало і з одного боку, і сучасно, і стильно, а з іншого боку, щоб відчувалася ця тяглість традиції, що не на порожньому місці воно все виникло, що в нас є ще за плечима така видатна, значна історія, якою ми можемо поділитися. Дуже дякую вам за цю розмову. Будемо вболівати за успіх цієї справи, за її впровадження. Нагадаю, що Тарас Іщенко був нашим співрозмовником, і говорили ми про візуальний стиль Збройних сил України. Дякую глядачам Галичини, мирного вам вечора, побачимось.